Вшанували пам'ять художника Олександра Валенти. Вечір, присвячений 70-й річниці видатного волинянина, відбувся в художньому музеї. Друзі намагалися відтворити атмосферу останньої персональної виставки митця, що відбулася у 1995 році. Згадували товариша та насолоджувалися картинами, які відшукали у приватних збірках. Творчий доробок Олександра Валенти – візитна картка Волинського краю. Кожна його робота – це гордість музейної колекції. У фондах Волинського краєзнавчого музею їх лише 38. Незліченна кількість картин пензля талановитого митця розпорошена по світу та зберігається у приватних колекціях. Сюжети його полотен – оптимістичні, натхненні та усім зрозумілі. Риба, зелені яблука, одне яблуко, пучок редиски, полуниця. Ці речі були невибагливою натурою поряд із пляшками з кефіру, із пляшками з-під пива. Невибагливою натурою, яка потім, звичайно, з'їдалась і випивалась. Ось. Але залишалася такою невибагливою, яскравою. І оцей подив перед їхньою красою цих мотивів був безкінченний, і він еманує з цих полотен. Олександр Валента не мав відповідної художньої освіти. Всі премудрості образотворчого мистецтва 17-річний юнак опановував за 2 роки навчання в студії. Закоханий у життя і творчість романтик, почуття та думи довірив фарбам і пензлю. Неодноразово його роботи купували у майстерні ще вологими. Картина «Луцьк вечірній» народжувався на моїх очах. Так просто таку роботу не зробиш. Найвідоміші художники світового рівня такі роботи творили місяцями і роками. Він за 3 дні цю роботу зробив, і тільки можна сьогодні з повною відповідальністю і розумінням говорити, наскільки вона йому вдалася. Так на перший погляд він малював легко, ніби не задумуючись, а ось які почуття він вкладав, як він володів тінями, напівтінями, кольором. Він настільки мав зірке око, це теж, до речі, частина його неймовірного таланту, що цей мозок, око, цей наш мозок, винесений назовні, він бачив набагато більше, ніж звичайні люди. У 1995 році у Луцьку відбулась персональна виставка художника. Наступного року Олександр Валента став лауреатом обласної мистецької премії імені Йова Конзелевича. А ще через рік, 6 грудня 1997 року, митець трагічно загинув. Але залишилася краса його великої душі у кожному творі.